16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. З нагоди професійного свята закарпатських фахівців галузі привітали керівники обласної військової адміністрації та обласної ради. Сьогодні «Голос медіа» – це рупор, який доносить світу правду про події в нашій країні. Саме завдяки їхній праці кожен із нас має доступ до важливої інформації навіть в умовах війни, зауважили керівники області. Майстри слова підкреслили, наскільки важливо тримати інформаційний фронт, протистояти ворогові та об'єктивно висвітлювати події. Сьогодні бути журналістом особливо складно, я би так сказала. Головний мотив нашої роботи сьогодні, і цей мотив почався ще з часів ковіду, полягає в тому, що ми, зокрема, на Закарпатті стали суперколегіальними. З моменту, коли почалася епідемія, з часом війна, ми зрозуміли, що ми працюємо для глядача. Тому сьогодні немає отої такої неправильної і невиваженої конкуренції, є дуже чітка і злагоджена співпраця. Працівникам телебачення, радіо та зв'язку подякували за плідну співпрацю, високий професіоналізм і творчий неспокій та побажали подальших успіхів, натхнення та незгасного ентузіазму.